Росія готова співпрацювати з Україною за європейським законодавством, а до його впровадження пропонує лише короткостроковий контракт. З таким результатом сьогодні завершились тристоронні переговори щодо транзиту газу між Україною, Росією і ЄС. Дія попередньої угоди спливає 31 грудня цього року. Українська сторона прагне домогтися нового довгострокового контракту і має козир – максимальні запаси блакитного палива за 8 років, тож перекриття вентиля не боїться. Росії ж вигідно мати короткостроковий контракт, щоб виграти час на будівництво обхідного газогону. Подробиці переговорів від наших колег з Радіо Свобода. Вперше за багато років переговори були конструктивні. Москва готова працювати з Україною за новим європейським законодавством і продовжувати транспортувати російський газ українською трубою. Так коротко охарактеризували результати переговорів в українській делегації. Сам контракт сьогодні не підписали. Да, в принципі, цього ніхто і не очікував. В Єврокомісії, за посередництвом якої Росія і Україна намагаються укласти договір про транзит газу, радіють хоча б самому факту, що сторони сіли за стіл переговорів. Попередній раунд навесні цього року, наприклад, росіяни взагалі проігнорували. Сьогодні українці передали росіянам проекти договорів і дорожню карту, як будуть змінюватися українські закони, що регулюють транзит газу у найближчі місяці. В нашому випадку ми займаємося підготовкою зі своєї сторони максимально активно з точки зору того, щоб ми підписали з 1.01.2020 року договори повністю відповідно до європейського енергетичного законодавства. Тут треба зробити пояснення, що означає це європейське законодавство. З одного боку, це обмеження для Росії і можливості для України. Приміром, саме базуючись на цих європейських правилах, суд ЄС обмежив право «Газпрому» на використання газогону «Опал», що є фактично продовженням «Північного потоку». З іншого, можливості для Росії. Наприклад, європейські правила дозволяють росіянам прокачувати свій газ українською трубою без довготривалого контракту. Ну і без обіцянки наповнювати її газом протягом найближчого десятиліття, як цього хочуть у Києві. Законодавство, яке зараз приймається в Україні і імплементується, воно відповідає законодавству Європейського Союзу, підразуміває можливість бронювання мощностей компаній, які подають заявку для того, щоб використовувати газотранспортну систему. Тепер в російській делегації пропонують не поспішати і дочекатися, коли Україна повністю запровадить європейські правила гри для своєї газової труби. І кажуть, бронювати потужності будуть відповідно до цих правил. А це може бути як на короткий термін, так і на десятиліття. Україна намагається переконати доларом, мовляв, чим більше обсяги транспортування, тим дешевший тариф на прокачку газу. У будь-якому разі, в кулуарах сьогоднішню зустріч журналісти охрестили більше знайомством. Знову ж таки, звернули увагу на те, що усі сторони оцінили конструктив переговорів. І діалог продовжиться вже через місяць. Делегації з Москви і Києва знову зберуться в Брюсселі, аби спробувати домовитися про новий контракт на транспортування російського газу українською трубою. З Брюсселя Григорій Жгалов, Марія Гайдук, Радіо Свобода для «Фактів ICTV».